В апеляційному суді області чергові вибори. Цього разу обирають заступника голови. Одного, хоча штатний розпис передбачає дві такі посади. Мовляв, тепер, коли суддівський корпус через масові звільнення скоротився вдвічі, вистачить і одного заступника. Кандидат єдиний – молодий суддя Інна П'єнта. Перш ніж ми запропонували цю кандидатуру, в принципі, я обговорив з суддями, які пішли в відставку, які сьогодні працюють ще. Вони порадили, якраз я мало працював в останній час тут в суді, був від судді трошки, але мені порадили якраз її. І я вважаю, що вона молода, тому це вже є перевага її в цьому. Вона жінка, у нас ніколи не було жінок-заступників. Це дуже, ми якось повинні дотримуватися гендерної рівності. Поки тривають вибори, судді обговорюють нагальні питання, зокрема, де взяти робочих рук. За короткий термін апеляційну інстанцію краю залишили 18 суддів, ще троє ось-ось звільняться. У результаті цивільна палата налічує 15 правників, кримінальна – 8. Наступні кілька місяців чекають суттєвого навантаження на кожного суддю. Якість роботи від цього безумовно постраждає. Тут навіть не можна говорити. Ну, саме і проблема в тому, що ми не знаємо, коли ці вакансії будуть заповнені. Тому що реально сьогодні коаліційна комісія ще буде займатися поки що формуванням Верховного суду. Це буде затягнуто. Якщо вони цього року не розпочнуть, то це можете уявити, в яких умовах ми будемо працювати. Тобто це досить проблематично для суду і це важкі умови. 19 за і 3 голоси проти. У результаті Інна П'єнта на наступні два роки пересяде у крісло заступника голови апеляційного суду. Новообраного керівника реформаторські потрясіння не лякають. Каже, незважаючи на катастрофічну нестачу кадрів, організувати роботу суду зуміє. Я думаю, що це не складно буде організувати, оскільки в нас кожен суддя з розумінням до цього відноситься. Оскільки кожна колегія в тиждень розглядала 2 дні, то тепер розглядаємо по 3, по 4 дні. Ось. Вони це все розуміють, ситуацію, яка склалася. Я думаю, що проблем з цим не буде. Кандидатів на посади секретарів палат запропонував також голова суду Анатолій Марцинкевич. За них судді голосували відкрито. Тож майже одноголосно секретарем кримінальної палати обраний Сергій Болотін, цивільної палати Олег Ярмолюк. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.